Єсть. О, це хтось більш симпатичніший, але теж не супер. Опача. Ну, такий от. Такий от підлящик. Слухайте, ну, рибалочка в нас, на мою думку, йде по плану. Що цікаво, рибка не пилісосить рибу, тобто не клює з самого дна. О, дивіться, який клювак. О, дивіться, це вже ще хтось симпатичніший. Оце вже ще хтось симпатичніший. Отакий от. Отакий от пацан. Ой, слухайте, ну, оце вже ж воно, але все одно розмір не наш. Опача. Є.